Сергій проводить знімальну групу п'ятого до захисників Кримського. До позиції ворога звідси лише кількасот метрів. Іти за мною, слухайте, що я буду казати в случаї обстрілу в укриття. Далі з кілометр шляху шанцями. І ось вона – передова лінія оборони об'єднаних сил. Попереду – окупований жолобок. За спинами захисників – підконтрольне Києву Кримське. Через постійні обстріли журналістів сюди впускають уперше. На позиції до захисників Кримського ми прибули з капеланом. І в цей час окупанти відкрили вогонь з кулеметів. Армійці кажуть, поведінка ворога на цій ділянці фронту непередбачувана. Помітивши рух на позиціях, окупанти накривають вогнем сусідній опорний пункт. Тут достатньо близько, спостереження працює з обох боків. Інформація, що йде полювання саме, скажімо так, за такими посадовими особами. Отче, вам зараз це не страшно? Трішки. Ну, знаєте, хто не боїться? Не боїться тільки нерозумний. Дурний і мертвий. Так. Страх завжди повинен бути присутній кожній людині, тому що це дає можливість інколи, звичайно, кожній людині все-таки зберігати здоровий глузд, переживаючи за своє життя і приймати, напевно, правильні рішення. Воюють окупанти на цій ділянці фронту під прапором морської піхоти російської армії. Ну, так як тут моря нема, то, звісно, що це русські регулярні війська. Тут працюють, тому що, ну, на мою думку, другого осмислення цього прапора немає. А відки вони це все взяли? Теж з неба їм не впало. І, звісно, в Луганській і Донецькій області не було стільки військ, скільки в них є зараз. І вони з неба не взялись, а відкись прийшли. 22-річний Олександр – один із захисників Кримського. Контракт зі Збройними силами підписав торік. Каже, сил залишатися осторонь війни на Сході не було. Вони тут вбивають наших хлопців, здіваються, якби, скільки можна сидіти вдома, сложа руки. Ну, ти рішив теж від своєї сторони хоча б чимось допомогти стримуванню агресії супротивника. Розмову переривають чергові постріли. Окупанти відкривають вогонь у бік опорного пункту. Цього разу прицільно. От ви тільки що стали свідками того, як представники російських окупаційних військ ні з того, ні з сього відкрили провокаційний вогонь в сторону наших захисників. Причины для этого не было никакого. Уже говорил много раз, повторюсь еще раз, логики орков понять невозможно. Зачем они это делают, почему? Вояки змушені вогнем відповісти на ворожий обстріл. Поки одні стріляють, інші дозаряджають зброю. А вообще тут тихо. Агресирують по нам, ми їм ответку на все. Перестрілка триває за 20 хвилин. Знімальна група залишається з бійцями. Покидати опорний пункт значно небезпечніше, ніж залишатися на передовій. Підходи до опорного пункту теж прострілюються. Не виключено, що там працюють також журналісти, відповідно зробити відповідну картинку. Щойно вогонь притихає, армійці дуже швидко виводять знімальну групу з опорного пункту. Кажуть, затища на лічені хвилини, поки ворог перезаряджає зброю. Було дуже складно, проте ми вийшли з того місця, куди й досі летять ворожі кулі. Там залишаються захисники переднього краю, і вони обіцяють, позиції втримають. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5-й канал.